Анна та Ірина Савченки, донечка та матуся. Усією сім'єю обожнюють подорожувати автомобілем, цікаво та з користю проводити час. Мріють побувати в усіх куточках України. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити про ваші мандри, зокрема говорити про те, що ви використовуєте автомобіль не лише для того, щоб поїхати з дому там до школи, так, або по своїх справах, але і для того, щоб поподорожувати. Власне, як давно ви почали подорожувати? Ну, звісно, коли в нас з'явилася машина. До того, ну, були подорожі на поїзді. Дитина тоді ще перша була маленька, ну це було не дуже зручно. Коли, звісно, з'явилося своє авто і зразу почалися прокладатися різні маршрути. І, ну, це спочатку було море, бо у нас воно ближче, а потім вже, звісно, вже вся Україна. Хто ініціює і хто реалізує всі забаганки? Ініціюю я. Мама. Да. Мама знаходить різну інформацію, яка зараз в інтернеті її куча, різні фото, різні рекомендації. Це все занотовується, пишеться, прокладаються маршрути. Потім за технічним питанням все нас відповідає, звісно, батько. Це щоб машина їхала, щоб вона була готова там щось все зробити на, ну, на всякі випадки. Випадок, за це відповідає батько. А ідеї мамині. А хотілося б ще запитати, от як розкрити секрет? Як ви спонукаєте свого чоловіка кудись їхати разом з своєю сім'єю? Тому що для деяких жінок це дуже важко. Ну, у нас не важко. В першу чергу легкий я показую підйом, так? Фото. Де ми будемо їхати, я показую, що оце так, інформацію даю, я розповідаю, чому ми туди їдемо, чому так, і це дуже легко, всіх хочуть. Скільки часу потрібно так от просити, що давай поїдемо туди чи сюди? Дуже легко. Дуже, так? Саме важче це знайти час. Час для подорожі, то він повинен бути, а так уже куди-небудь. Які, можливо, розваги є для того, щоб зацікавити дитину? Тому що час для подорожі може розтягнутися, так? От, зокрема, Аню, розкажи, будь ласка, чим ти себе можеш зайняти, коли їдеш в автомобілі? Ну, окрім того, що є в руках мобільний телефон. Ну, можна погратися з моєю молодшою сестричкою в різні ігри. Ще можна, ну, подивитися навколо, щось там цікаве побачити. Коли ми проїжджаємо через місто або якесь село, у них є гра. Вони шукають або якусь машину кажуть, що вони побачили. Якого кольору, так? Да, або просто колір, і вони шукають там, де дерево зелене, там будинок там якийсь червоний. Щоб не було, щоб було цікаво не тільки мені, а й моєї сестричці. А сестричка маленька, то їй якраз цікаво і кольори одночасно вчить, так? І якраз... ну, і дуже допомагає запам'ятовувати те, що вони бачать. А то інколи навіть просто хмаринки, коли ти бачиш, можна побачити, а що, що це за хмаринка, що якої вона нагадує, вона форми, якої так. форми, то, ну, так ми розважаємося. Ви вже зазначили, що подорожували і іншими видами транспорту, зокрема потягом. От нюанси і переваги. Тут неозброєним оком видно, що на автомобілі набагато краще подорожувати, тому що можна зупинитись, так, в будь-який момент. І час на поїзді це завжди, ну, в разі два довше. На машині, звісно, якщо у мене є пункт А і пункт Б, то ми завжди проваджуємо ще якісь замки. Да, тобто ми бачимо, що по цьому маршруту, де куди ще можна заїхати, щоб не просто було, щоб ще цікавіше. Окрім ігор в автомобілі, щоб можна було ще десь зупинитися і щось цікаве дізнатися. Перекусити, звісно. Ми о, беремо... це, мабуть, найцікавіше, так, оце перекусити. Перекусити з дітьми, це ще їжа повинна бути, ще не тільки їжа, ще вона була корисна і здорова. Це, ну, фрукти ми беремо, овочі, горіхи беремо. Таке, щоб можна в будь-який час достати і поїсти. І, можливо, якась, чи була у вас якась цікава історія, пов'язана з тим, що от їхали в одне місце, а по дорозі заїхали зовсім інше, так? Чи було таке, ну, чи ні? Це в нас було таке, коли ми блукали по якомусь. Це навігатор вас так завів, чи карта? Інколи навігатор не так веде, як треба, і ти вже потім вже виходиш і починаєш розмовляти вже з людьми.
і вони тобі розказують, де поїхати, куди краще, і іноді тобі кажуть, де що те цікаве, але є ще цікавіше місце. Mm-hmm. Тобто треба завжди розмовляти з місцевими. Mm-hmm. А де вже встигли побувати? У Львові, в Києві, в Одесі, в Карпатах були, в Тернопілі були, в Луцьку. Вже пів країни об'їхали? Хмельницький, ну, Вінниці. Десь ще не пів, але вже десь так. Ми потім після якоїсь енної подорожі завели отакий блокнот, як сказати, і ми папку. Згадок, так? Згадок, бо забуваєш і починаєш путати. Путаєш. Двічі їздили в одне те саме місце, чи ні? Ну, не було, але коли дивишся на якесь фото і думаєш, а де це воно було? І потім вже розумієш, що треба для пам'яті такий. Ще є така книжечка, ми спеціально купили, і там написані всі замки, тобто куди ще треба поїхати. Ми там відмічаємо, де ще не були. Чи допомагають ці знання, от, зокрема, в навчанні? Як можливо? Ну, іноді в школі ми читали тексти, там були замки різні, і ми в цих замках бували. Іноді бувають в минулому році, що коли ми вчили історію України, було про різні міста, там палаци, замки, мені було легше в цьому розбиратися. Я знаю, що подорожуєте ви не лише по всій Україні, а й, зокрема, по Миколаївській області, так? Так. От, зокрема, ну, я не знаю, наскільки давно, наскільки недавно, але були в Ольві. Так? Були в Ольві, це дуже гарно. Туди треба поїхати всім. Дорога туди, звісно, не дуже була. Не дуже гарно, але так. Там можна навіть не тільки туди поїхати, там подивитися, але й зробити пікнік. Там лайфхак такий, да, для тих, хто лише збирається. Ми брали з собою, так як ми знали, що нам дозволили. Тобто, ну, це ж, звісно, ж там все прибрати, бо це заповідна зона. Але ж там можна погуляти, не тільки подивитися, а просто відпочити. Чи є місця, куди ви хотіли завітати, але, наприклад, поки що не було можливості, але це для вас така, ну, ідея фікс, або, можливо, найближчим часом? Найближчим часом ми хочемо, дитина хоче дуже в Харків побачити. Чомусь хоче в Харків. В Харків ми туди ще не їздили. І хочеться побачити ще Хотинську фортецю. Така, фортецю. Ну, не виходилось, бо вона дуже далеко. Ми до неї не доїжджали. Ми доїжджали, рядом були, бачили, а до неї ще якось не. Час не прийшов. Дякую вам, що ви до нас завітали, поділилися нашими глядачами такими лайфхаками і, власне, що з собою брати, так, уже знаємо, що можна смачненького перекусити по дорозі, так, куди завітати, як розважити дітей. Сьогодні ми говорили про прогулянки і подорожі на автомобілі. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії були мандрівниці, я вже переконана, що досвідчені мандрівниці Ірина та Анна Савченки, які полюбляють разом з усією сім'єю подорожувати.